Сьогодні у Закарпатському апеляційному суді відбувся розгляд апеляційної скарги у справі щодо жорстокого вбивства 27-річного мукачевця Михайла Глеба. 9 листопада суд виніс вирок обвинуваченому Едгарові Бішку у вигляді довічного ув'язнення. Сам обвинувачений провину заперечує, з вироком незгідний, тому подав на апеляцію. Сьогодні відбулася відеоконференція, яка зв'язувала Львівський апеляційний суд, Закарпатський апеляційний суд і УВП, так зване СІЗО. Тому що Львівський апеляційний суд вирішив питання, щоб розглядати дану справу у дистанційному порядку, тобто не викликати сторін безпосередньо до Львівського суду, а за місцем, тобто проживання, тобто як в даному випадку в Ужгородському, в місті Ужгороді. Проте такий формат судового засідання не вдалося провести з усіма зручностями. Також на розгляд справи не з'явилися захисники Едгара Бішка, якого визнали винним у жорстокому вбивстві. Вони подали клопотання з проханням перенести засідання, оскільки наразі перебувають у відпустці. Цей зв'язок, який є начебто нанотехнологією, ну, ви бачите, він бажає набагато краще. Іде велика затримка у тому, що відбувається в залі і що бачать інші сторони. Тим більше, якість звуку ви також бачили не зовсім. І крім того, захисники, адвокати, тобто нові, які не були в першій інстанції, засудженого Бішка, вони клопотали перенести розгляд справи на інший час. То суд, також дивлячись свій графік, який, оскільки там у них є свої справи, призначив, зробив перерву і призначив судове засідання аж в червні місяці, які і в зв'язку з тим, із якістю даного зв'язку, то вирішили питання про те, що всі інші сторони мають з'явитися безпосередньо до міста Львова у Львівський апеляційний суд для проведення судового розгляду. Однак самого Бішка, оскільки це пов'язано з етапуванням, і це його була заява, наскільки я розумію, про те, щоб засобом відеоконференції проводити засідання, то забезпечити, тобто УВП наше, він буде знаходитися в місцях, де він зараз перебуває утримання, там буде забезпечена відеоконференція лише із Львівським апеляційним судом, і фактично тому затримка буде лише із його допитом, і з його, а всі інші будуть безпосередньо в залі судового засідання.